новостей Донбасса. У студии Ольга Григорян из «Мовою жестів» Уляна Шумило. Вітаємо вас. Дивіться сьогодні у випуску. Українцям, які завинили за кумирне, відключатимуть воду, світло або ж газ. Заборону на такі дії скасували. Чому? В Краматорську пункт вакцинації відкрили у супермаркеті. Чому саме там? На шляху до школи дітей на дорогах побільшало. Як убезпечити малечу від ДТП? Без води чи світла – за борги. В Україні знову дозволили відключати абонентів від послуг, якщо ті завинили за кумирне. Мораторій діяв під час карантину і нині усі обмеження зняли. Тему продовжить Марія Сергієва. Карантинний мораторій на відключення комунальних послуг боржникам знято. Він діятиме лише в червоній епідеміологічній зоні. Та жителі вважають робити це зарано. Ну, бідних не треба відключати, вони їм і так плохо. Мені кажется, нужно просто-напросто рассуждать о том, кто сейчас в состоянии оплатить, соизмерить как-то наши заработные платы, да, и коммунальные платежи. Пані Ніна має близько 5 тисяч гривень боргу за тепло. Каже, поки розрахуватися не в змозі. У мене дуже довг по отопленню, тому що я не тягну. У мене пенсія 1900, син роботу потеряв, в домі ну, закрили. Полгода скитався, на біржі стояв, там копійки платили. От зараз от тільки вийшов з 1 апреля, працює. Пані Олена живе у приватному секторі. Каже, попри те, що використовує газ по мінімуму, опалювати оселю – це величезні гроші. Газ дуже дорого, дуже нереально, дуже дорого. Поставили котел в цьому році, дров'яний, уголь, дрова. Будемо так, мабуть, ще пробувати. Постачальники комунальних послуг тим часом активізували роботу з боротьби із боржниками. Серед них Краматорський водоканал, якому населення винно 78 мільйонів гривень. Мораторій зняти для відключення боржників, тому ми починаємо з вересня роботу по відключенню боржників. І ці рейди кожного тижня у нас вже заплановані. Ну, різноманітні технічні засоби використовуємо. Це і квадрокоптери, і камери, з допомогою котрих ми відключаємо каналізацію. Стягувати борги у суді радить комунальникам очільник міста, бо каже, якщо підприємства своєчасно не сплачуватимуть за послуги, тарифи постійно зростатимуть. На сьогодні наша Краматорська тепломережа підписала договір з НАК «Нафтогазом» щодо ціни, за якою буде отримувати газ, це 7442 гривні за 1000 кубів. У разі несвоєчасної сплати попередньої оплати ціна на газ буде інша. Вона може сягнути там до 12-14 тисяч. Вони мають активізувати цю роботу щодо позовів до боржників. Іншого шляху в них немає. Цьогоріч Міністерство юстиції дозволило виконавчим службам накладати арешт на рахунки боржників, а банкам автоматично списувати кошти. Тому чиновники радять не чекати на рішення суду, а самостійно звернутися до підприємств та скласти графік реструктуризації боргу. Марія Сергієва, Максим Кривошеєнко, телеканал «Донбас». Другий пункт вакцинації проти COVID-19 відкрився у Краматорську. Його розташували в одному з супермаркетів. Чим роблять щеплення і чому саме у крамниці? Олексій Куделя розповість. Пункт вакцинації прямо у крамниці. Прийшов за покупками, заразом імунізувався. По-моєму, дуже добре, що тут. Може бути, не зовсім удобно, але, так розумію, іншого приміщення не знайшлося. Ганна вирішила захиститися від ковіду, робить щеплення вже вдруге. Я переболіла, але вирішила ще раз вакцинуватися, тому що зараз нові штами з'являються, вони більш важко переносяться людьми. Перший пункт масової вакцинації в Краматорську відкрили на автовокзалі, та сюди людей приходить менше, ніж до супермаркету. Нині в холодильнику одна вакцина – AstraZeneca. Коронавак закінчився, і коли його привезуть, тут поки не знають. Постачання
вакцин, вони не є ритмічними, і ми наразі не дуже розуміємо, які вакцини будуть у нас. Ми розуміємо, що в нас приїде велика кількість AstraZeneca, і ми розуміємо, що в нас буде майже 2000 доз Pfizer, це на цьому тижні. Кількість бажаючих пройти щеплення, вона збільшується. І насамперед, це вже черга сьогодні для отримання першої вакцини Pfizer-ом, це 1500 людей. Завтра ми вже отримаємо цю вакцину, і кількість проведених щеплень ще збільшиться. Мер міста обіцяє, обидва кабінети працюватимуть, поки в них буде необхідність, і пояснює, чому другий пункт щеплення відкрили саме у супермаркеті. Тому що це мікрорайон Даманський з великою кількістю населення, яким зручніше пройти щеплення поблизу того місця, де вони проживають, а щоб не йти до амбулаторії на Стуса. Тільки у перший день роботи тут імунізувалося 80 людей. Щеплення роблять у невеличкій кімнаті, а з персоналу лише один лікар і медсестра. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас». Перехворіти на COVID-19 тричі на рік? Так, це можливо, застерігають лікарі. Наполегливо рекомендують носити маски і після двох щеплень. Тож, від чого саме захищає вакцинація? Ми розпитали провідних епідеміологів. Нові мутації коронавірусу у світі реєструються майже щонеділі. Спрогнозувати їх поширення наука, на жаль, наразі не може. Епідеміологи, каже Тетяна Чумаченка, все частіше відзначають повторні випадки зараження ковідом. Україна не виняток. Наблюдаються і повторні случаї заболівання, і люди навіть третій раз болеють. Тому тут дуже важливо, щоб ті люди, які переболіли, не надіялись на те, що у них імунітет напряженный, а все-таки сделали прививку тоже. Когда идет постинфекционный плюс поствакцинальный иммунитет, это, конечно, дает самую большую защиту. Доступно про вакцинацію професорка розповідає під час ефіру «Запитай у лікаря» фонду Ріната Ахметова. Трансляції зацікавили вже мільйони глядачів. Ефір «Спроси у доктора» – це частина масштабного проєкту фонду Ріната Ахметова «Боротьба з COVID в Україні». На сьогоднішній день охвати на діджитал-площадках становлять 15 мільйонів. Найпопулярніше питання – як швидко вакцина спрацює на захист організму? Тут є нюанси. Полная защита считается, что наступает через 2 недели после второй дозы. Если организм первый раз встречается с антигеном, в данном случае с вакциной, то иммунный ответ идет по первичному типу, и он будет более длительно формироваться, месяц-полтора. Тогда человек будет частично защищен, но не полностью. Получая вторую дозу, тут уже иммунитет быстрее работает. Хворим на серцеві недуги, діабети, тим, хто має хронічні захворювання, фахівчиня радить щепитися першочергово. Особливо вікові категорії 50+, тією вакциною, яка в наявності у найближчій до вас поліклініці. Протипоказання до вакцинації, звісно ж, є. Наприклад, алергія на компоненти медпрепарату. Если речь идет, например, о Pfizer или Moderna, то это аллергия на полиэтиленгликоль. Полиэтиленгликоль содержится в очень многих и как растворители, как пищевые добавки используются. Жодне щеплення не звільнить від маски. Лікарка пояснює, чому цей аксесуар із нами надовго. Вакцинація не захищає від інфіцирування. Вона захищає від болезней, тяжких форм, від реанімації, від смерті. Але чоловік може заражатися все одно. І якщо цей чоловік привитий, то у нього не розов'ється серйозне заболівання і, можливо, навіть не буде клінічних симптомів ніяких. А он может стать носителем, поэтому будет представлять опасность для окружающих. Юлія Міншакірова, Анна Бравко, Ігор Лукашов для телеканалу «Донбас». Вберегти життя від початку навчального року школярів на дорогах побільшало. Аби їхній шлях був безпечним, поліцейські проводять відпрацювання не лише з водіями, а й з учнями та батьками. Про що спілкуються, чула Олена Успенська. У столиці поміж будинків дівчинка раптово вибігає на дорогу. Обійшлося. У Лисичанську хлопчика збили просто на зебрі. Пропускайте, будь ласка, пішоходів, знижайте швидкість. Аби вберегти дітей.
дітей від аварії у Покровську поліцейські проводять профілактичні рейди біля навчальних закладів. Будьте пильні, дивіться в обабич, не залишайте дитину. Пані Олена завжди проводжає доньку до школи, бо на дорозі може статися будь-що. Водители не только бывают разные, они какие-то бешеные. Едет на полную скорость, не смотрит вообще. Если не смотреть по сторонам, машина может сбить. Якщо водій на переході не пропускає, його можуть оштрафувати на 340 гривень. Під час рейду таких не виявили. Як безпечніше рухатися по зебрі, пані Наталя розповідає доньці з малку. Поки водитель не остановиться, пішохідний переход ти не повинна переходити. І це правильно, додають у поліції. Поруч із проїжджою частиною не варто дозволяти дитині бігти попереду батьків. Тут дуже проблемний рух на цій вулиці. Дуже тяжело добиратися до школ, дуже тяжело, такі пробки везде. Біля колишнього кінотеатру «Мир» поруч зі школою автівки кидають в притул до зебри, тож пильність понад усе, наголошують правоохоронці. Якщо на пішохідному переході знаходиться пішохід, то надати йому перевагу у русі. Це повинен знати кожен водій, який сів за кермо. Аби дитина була більш помітною на дорозі, фахівці радять придбати флікери або світловідбувальні стрічки. Їх можна прикріпити на одяг чи рюкзак. 50-70 гривень. Тобто для дитини видно, в будь-яке час буде відражатися. Тобто як би вони, як лінійки раніше були, можна використовувати його на ногу, на руку. Можна вдягти сигнальний жилет. У темряві його видно на відстані у 70 метрів. Коштує такий десь півсотні гривень, та життя безцінне, тож бережіть дітей. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». Екологічна модернізація заради зменшення викидів. На Маріупольському комбінаті імені Ілліча групи «Метінвест» добігає кінця ремонт доменної печі номер 5 та аспіраційної установки. Які роботи ще треба виконати та як нова система очищення поліпшить виробництво? Дивіться далі. Нова компресорна станція та потужна аспірація. Система очищення доменної печі номер 5 комбінату імені Ілліча групи «Метінвест» готова до роботи. Агрегат всмоктує пил, аби зменшити його концентрацію у повітрі. Підключено обладнання рукавних фільтрів. Замінені стінові панелі літейних дворів доменної печі, виконані індивідуальні спитання вузлових механізмів. І на даний момент завершаються комплексні пусконаладочні роботи з определенням оптимальних режимів роботи обладнання. Роботи з установки очисної системи розпочали на початку квітня. Поки компресорна станція працює у тестовому режимі. Проте до кінця року об'єкт введуть в експлуатацію. При проведении пусконаладочных работ уже мы вышли на параметры по остаточной запыленности отходящих газов 20 миллиграмм на метр кубический, что полностью соответствует требованиям на территории Украины. Инвестиции в данный проект составили более 20 миллионов долларов. За словами металургів, така газоочисна установка значно знизить викиди у атмосферу від доменного виробництва. Група «Метінвест» виконує всі взяті на себе обов'язки по модернізації промислового обладнання і пилігазоочисних установок. Нові пилігазоочисні установки забезпечують остаточну запиленість в 2,5 рази ніже українських нормативів. Торік на комбінаті імені Ілліча групи «Метінвест» також модернізували аспіраційну систему третьої домни. Максим Чумак, Артем Карабицький, телеканал «Донбас». Усі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 606 909. Багатофункціональний, сучасний та зручний. На Маріупольському медкомбінаті «Азовсталь» групи «Метінвест» з'явився новий бульдозер. Тепер усі роботи виконуватимуть швидше та якісніше. Які ще особливості має така землерийна машина – далі у сюжеті. Ось такий новий бульдозер з'явився у цеху ремонту рухомого складу медкомбінату «Азовсталь» групи «Метінвест». Він мобільно виконує різноманітні земляні роботи та має купу особливостей. Головним преимуществом є автоматична коробка передач, яка значительно облегчає роботу машиніста, і
модульная компоновка. На каждой запчасти есть свой номер. Если что-то вышло из строя, взяли номер, взяли каталог и заказали нужную запчасть. Сучасна кабіна та розсувні бокові вікна й двері, через які добре видно робочу зону. Машиністом бульдозера пан Микола працює 13 років. Ділиться, раніше доводилося самому визначати місце несправності техніки. Тепер набагато легше. Здесь стоят джойстики, здесь на панели приборов все значки, которые определяют поломку, возможную поломку двигателя ходовой части. Намного лучше стало работать и управление джойстиками. Чоловік додає, для зручності у новій кабіні є обігрівач та кондиціонер, а для комфортного відпочинку – радіоприймач. Тішить машиніста й функціональне крісло. Кресло, ну, сидіння дуже удобне. Воно регулюється під твій вес, рост, спинку. Коротше, дуже комфортабельний. Вартість бульдозера – 8 мільйонів гривень. Сучасна техніка – це нові можливості для всього підприємства, впевнені металурги. Карина Телепіна, Сергій Чакригін, телеканал «Донбас». Це були всі новини на сьогодні. Хай щастить!